5 пожеж виникло на Буковині за минулу добу, 3 з них – на відкритій території. Так горіла нефункціонуюча будівля в селищі Неполоківці на площі 100 квадратних метрів. За висновками фахівців, ймовірною причиною пожежі стало порушення правил експлуатації пічного опалення. Полум'я знищило частину будівлі та майно, яке знаходилося в ній. Утім, вогнеборцям вдалося врятувати іншу частину будівлі. Ще одне займання виникло в житловому будинку, зблокованим з господарською будівлею в селі Великий Кучурів. Пожежу помітили очевидці та викликали рятувальників. Вогонь знищив зблоковану господарську будівлю та покрівлю, проте вдалося врятувати житловий будинок. Причину пожежі встановлюють. Окрім того, у селі Балківці внаслідок підпалу горіла суха трава на площі 2 гектара. Ще 2 пожежі мали місце у Вижницькому та Чернівецькому районах. Загалом вогнем знищено понад 300 квадратних метрів сухої трави. Причини даних пожеж встановлюють фахівці.